безпека для всіх, їх стан на покращення – це самостійна і важлива задача соціальної політики держави, яка реалізує конституційні права працівників на здорові і безпечні умови праці, а також на запобігання нещасним випадкам на роботі, в тому числі смертельним і професійним захворюванням. Контролює та забезпечує дотримання законодавства про безпеку здоров'я на роботі Держпраці. Одним із важелів при забезпеченні безпеки і здоров'я на роботі відіграє гігієна праці. Гігієна праці – це профілактична медична дисципліна, що вивчає вплив трудового процесу на здоров'я і роботоздатність працівників. Працевлаштування роботодавцем працівників підприємства за результатами попереднього медичного огляду, своєчасне лікування виявлених хворих та якісний диспансерний нагляд за ними, оздоровлення, медична та професійна реабілітація працівників разом з належним соціально-побутовим забезпеченням відіграють важливу роль у забезпеченні, у збереженні кадрового резерву та економічного розвитку підприємства. Періодичним медичним оглядом працівників підприємств належить значна роль у збереженні здоров'я, оскільки вони дозволяють попередити настання у працівників клінічних ускладнень наявних захворювань та їх перехід у професійні і хронічні стадії. Нарешті, ранні виявлення під час періодичних медичних оглядів початкових проявів захворювань, зумовлених трудовим процесом, разом із спеціальними лікувально-профілактичними заходами, є одним із основних чинників запобігання розвитку працівників професійних захворювань. За даними всесвітніх організацій, людський фактор, а саме стан здоров'я працівників, його фізичне та психічне здоров'я, неможливість прийняття правильних рішень у надзвичайній критичній ситуації є причиною виникнення понад 80% аварій та нещасних випадків на виробництві. Так, за результатами спеціальних розслідувань, проведених нашим управлінням, на підприємствах, де, як кажуть, відбулася природна смерть працівника, встановлені факти непроведення медичних оглядів, що, можливо, і привело до такого смертельного випадку. На прикладі смертельного нещасного випадку, який стався у листопаді 2023 року на підприємстві Лодинського району, наведемо вам важливу роль медичних оглядів працівників. У працівника раптово погіршився стан здоров'я при виконанні трудових обов'язків. І він помер. Комісією спеціального розслідування встановлено, що підприємством було проведено атестацію робочих місць, під час якої виявлені шкідливі важкі фактори, а саме перебування в нахиленому положенні – понад 43% часу зміни. Також комісією спеціального розслідування встановлено, що потерпілий працівник у вересні 2022 року пройшов попередній медичний огляд і за висновками лікарської комісії йому не дозволялося працювати з фізичними перевантаженнями. І рекомендація комісія написала протипоказане фізичне перевантаження. Направлення роботодавця на попередній медичний огляд у вересні 2022 року в характеристиці умов праці зазначений тільки один шкідливий фактор – один із збудників інфекційних захворювань. Показник робочої пози, що є фізичним перевантаженням, роботодавець не показав направлення, тож порушив вимоги законодавства. Також комісією спеціального розслідування встановлено, що потерпілий виконував трудові обов'язки без періодичного медичного огляду, які проводяться терміном раз або два на рік. Також потерпілий працівник перебував на диспансерному обліку у лікаря загальної сімейної практики з діагнозом «вроджена вада серця». Розглянувши зібрані під час розслідування матеріали, комісія прийшла до висновку, що це так звана природна смерть працівника пов'язана з його умовами праці і з тим, що працівник не пройшов якісного медичного огляду. І комісія пов'язала це захворювання з виробництвом. Ще один приклад. В області в 2023 році
спеціалізованим закладом охорони здоров'я працівнику одного з кременчуцьких підприємств встановлено хронічне професійне захворювання. Кожен випадок хронічного професійного захворювання розслідується комісією Держпраці. При розслідуванні було встановлено, що працівник при проведенні медичних оглядів скривав інформацію про погіршення його стану здоров'я, а комісія медичного закладу знехтувала вимоги законодавства щодо проведення медичних оглядів та заповнення відповідних документів. В результаті чого при тривалій дії шкідливих факторів на робочому місці працівника, працівник отримав професійне захворювання.